Про те, що співробітники ліквідованого «Імексбанку» незаконно проводили операції з перерахування коштів, слідчим управлінням Нацполіції стало відомо після того, як вони вивчили витратно-прибуткові касові документи фінустанови. Період з грудня 2014 року по січень 2015 службові особи банку всупереч обмеженням, встановленим НБУ, проводили операції з перерахування коштів з рахунків фізичних та юридичних осіб, залишки на яких перевищували 200 тисяч гривень, на рахунки інших фізичних осіб, відкритих в «Імексбанк». При цьому фактичні операції з видачі готівки з каси співробітники не проводили, а перерахування коштів здійснювали виключно за рахунок внутрішньобанківських проводок. За цей час службовцям фінустанови вдалося розкинути по інших клієнтських рахунках 55 мільйонів гривень. На думку слідчих, це дає підставу вважати дані операції сумнівними і визнавати їх такими, які були безпосередньо спрямовані на штучне створення правових підстав для обов'язкових виплат відшкодувань фондом гарантування. Увесь зібраний матеріал правоохоронці передали до Печерського суду до столиці. Ознайомившись з документами, суддя ухвалив рішення накласти арешт на гроші, які знаходяться на рахунках 361 фізичної особи. Нині слідче управління Нацполіції здійснює досудове розслідування в рамках кримінального провадження за фактом зловживання службовими особами «Імексбанку» своїм службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Слід зазначити, що даний банк був ліквідований у 2015 році. Фінустанова належала колишньому нардепу Леоніду Клімову. Сергій Козачинський, «Факти». Судьба.